Це шафа для зберігання кисневих балонів. Ось по цьому киснепроводу транспортується кисень до палат. За словами директора Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослава Чайківського, систему подачі кисню монтували 3 дні працівники фірми-підрядника зі Львова. Система подачі кисню, вона використовується в тих випадках, коли у хворих з коронавірусом розвивається пневмонія, важка форма, і коли хворі не можуть самостійно дихати, вони потребують допоміжної вентиляції легень з подачею кисню. В інфекційному відділенні встановили 6 редукторів у боксах та у палаті інтенсивної терапії, розповідає Ярослав Чайківський. За його словами, обладнання регулює тиск кисню в системі і допомагає забезпечувати хворого штучною вентиляцією легень. Якщо у хворого буде підозра на коронавірус, він буде госпіталізований саме у ці боксовані палати інфекційного відділення, які вже готові повністю до прийому хворих із коронавірусом. На сьогодні на Тернопільщині жодного випадку на захворювання на коронавірус не зафіксували, каже Ярослав Чайківський. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.